Натомість сьогодні Росія розширила санкційний список проти України. До наявного переліку додалися 7 компаній та 245 осіб. Серед них громадські діячі, бізнесмени та політики. Є там і народні депутати від опозиційного блоку. Зокрема, санкції застосували проти тих парламентарів, яких колишні однопартійці звинувачували у співпраці з адміністрацією президента Порошенко. Як припускають українські ЗМІ, саме через тісні контакти з владою нардепів і долучили до санкційного списку.